Пане Федоре, зорієнтуйте про, якщо ми говоримо про справи кримінальні і про участь міжнародних експертів, французькі жандарми приїхали в Україну для того, щоб фіксувати злочини, аби не було інсинуацій на тему, що у нас в Бучі постановка, і це у нас насправді живі люди, а ми акторів наймаємо, щоб вони мертвих грали. Зараз відбувається ексгумація тіл, братські могили, що вже відомо на цей момент. І чи можуть експерти працювати дистанційно? Про що я? Я про Маріуполь. Тому що зараз в Маріуполі заборонили ховати людей, які загинули, і розкопують могили, де раніше поховали убитих людей і спалюють їх в мобільних крематоріях. Це залишиться непоміченим для світу? Чи все ж таки можна фіксувати це дистанційно, і міжнародні експерти це роблять? Ну, по-перше, відповідаючи на ваше перше запитання щодо тих звірств, які чинили російські окупанти в передмістях Києва, в Бучі, в Гостомелі, в Ірпіні, інших населених пунктах, то безперечно зараз дуже активну участь приймають міжнародні наші партнери, правоохоронці з різних країн світу, не лише з Франції. І вони беруть участь в ексгумації, в обстеженні тіл, у проведенні фактично, скажімо так, медичної, судово-медичної експертизи тих тіл, які були наслідком цієї кампанії по знищенню українського народу, української нації. Ми вже зараз можемо сказати, що переважна більшість, це практично 70-80% тих людей, які загинули на тимчасово окупованих територіях, фактично мають ознаки відвертої страти. Тобто вони були розстріляні з вогнепальної зброї. У дуже багатьох є контрольні вистріли, постріли в голову. Це є свідченням того, що фактично людей страчували, і це ще одне чергове порушення норм міжнародного права, яке фіксується нашими міжнародними партнерами. Хто ще, крім французів, вже працює з офіційного з наших партнерів? Французи, хто ще, ви сказали? Не тільки французи, хто ще? Представники Міжнародного кримінального суду, слідчі, прокурори, також безпосередньо з нашим комітетом з питань національної безпеки, оборони і розвідки спілкувалися представники і просили долучити їх, ми їх сконтактували. Сполучених Штатів Америки, це і воєнні прокурори, і ті фахівці, які мають великий досвід в розслідуванні саме кримінальних злочинів, вони або вже долучилися, або найближчим часом долучаться, і з інших європейських країн. Тобто, скажімо так, я не думаю, що зараз треба це глибоко розкривати, тому що це має бути системна робота, яка потім буде беззаперечним доказом в міжнародних кримінальних судах. І чим, скажімо так, спокійніше ця робота відбувається і більш доказів фіксується, потім буде менше аргументів у тих, хто оправдує ці злочинні діяння, або які говорять, що це війна і це є неминучим супутнім фактором війни. Ми повинні розуміти, що якраз отакі звірства, вони не мають навіть бути на війні, які ми маємо на території України. Маріуполь дистанційно зафіксується, вийде. Я хочу сказати, що Маріуполь – це не лише дистанційна фіксація, це кропітка робота, в тому числі тих, хто за родом своєї служби має цим займатися. Докази збираються, вони фіксуються, а також доказами в майбутніх кримінальних справах і в міжнародних, і в національних будуть і відео, і фіксація, яке робиться і мирними жителями, і тими, хто там з іноземних журналістів мав можливості якимось чином фірмувати, документувати. Тому це сукупність доказів. Злочини в Маріуполі не залишаться також безпокарними.